Анонсували підвищення, натомість не заплатили жодної гривні. Близько 500 медпрацівників однієї з лікарень Кропивницького не отримали зарплатню за січень. Із початку року оклад лікарів, згідно з рішенням Кабміну, мав би збільшитись до 20 000 гривень, медсестер – до 13 500. Втім, ані надбавок, ані зарплат медики так і не дочекались. Чому, з'ясовував Володимир Іванченко. Як ви сьогодні себе чуєте? Хорошо. Трохи немного усталості. Валентин Іванович – живий символ лікарні швидкої меддопомоги. Хірургом тут пропрацював майже 30 років. Відверто зізнається, робота вкрай виснажлива і часто невдячна. Графік у лікаря ненормований. На зміну заступає о 7 ранку. І нерідко затримується у відділенні до пізньої ночі. Щодня проводить по кілька операцій, іноді у законні вихідні. Працю лікаря держава оцінила менш ніж у 9 000 гривень. Таку зарплату вважає принизливою. Тож, коли дізнався, що його місячний оклад підвищиться у понад двічі, зрадів. Але, як виявилося, передчасно. Так случилось, що крім анонсування цієї зарплати, а більше нічого й не произошло. Хочу сказати, що не було такого случаю, щоб не було оплати за минулий місяць. Чесно зароблених грошей Валентин Іванович чекає вже третій тиждень. І наразі достеменно не розуміє, за яким принципом йому та колегам відтепер нараховуватимуть зарплатню. А головне, чи всім однакову. Повинна бути якась градація в оплаті. Однозначно. Об'ясню, за що. Хірургічні проценти. За стаж. И если сейчас вот эти все показатели у нас нивелируются, ну извините, ну так просто не должно быть. Пані Оксана теж змушена працювати в борг. І це при тому, що віддала професії медсестри 35 років життя. Через затримку зарплатні почала економити на продуктах. А щоб вчасно заплатити за житло, довелося скористатися кредитом. У мене є кредитка, тобто я нею користуюся. Ну а що робити? Якщо комуналку мені треба заплатити кожне перше число, то а як мені вийти з цього положення? Незважаючи на заборгованість, лікарі працювати не припинили. Хоча навантаження на них колосальне. Бо з нового року пацієнтів, які потребують невідкладного лікування, додалося в рази. За добу може бути як 10, так і 50-60 пацієнтів. Тому планувати кількість хворих у нас немає такої можливості. Зараз пацієнтів стало більше, тому що дуже багато пацієнтів з районів приїжджають до нас самостійно, навіть без направлень, по самозверненню. У дирекції розповідають, що лікарня мала б отримати кошти від Національної служби здоров'я України. Заявку на фінансування 10 пакетів медичних послуг керівництво медзакладу подало ще на початку грудня. Протягом січня на рахунок лікарні повинні були перерахувати близько 10 мільйонів гривень. Видатки з державного бюджету будуть майже покривати лише заробітну платню медичним працівникам. Але буде недостаток коштів на харчування пацієнтів, які лікуються в стаціонарних відділеннях лікарні швидкої медичної допомоги, а також забезпечення лікарськими засобами з Національної служби здоров'я також буде мінімізовано. Втім, і ці кошти до лікарні поки не дійшли, адже контракти з нею досі не уклали. Як пояснили в НСЗУ, наразі договори встигли підписати виключно із медзакладами первинної ланки. А оформлення угод з лікарнями вторинки відтермінували суто з технічних причин. Лікарня швидкої медичної допомоги у місті Кропивницький подала заявку на 10 пакетів медичних послуг. Ця заявка підтверджена та опрацьована. І найближчим часом буде сформовано і підписано договір. Це технічний процес. Він триває. Дуже багато надавачів. У Нацслужбі запевнили, кошти у повному обсязі перерахують лікарні до кінця лютого. Медики готові почекати. Проте наголосили, якщо в зазначений строк грошей їм не буде, звернуться за допомогою до профспілок. Володимир Іванченко, Олексій Овсяніков. Новини «Правда тут».